До 51-ї сесії міськрада Дніпра готувалася місяць. 14 листопада Верховна Рада ухвалила бюджет країни на наступний рік. Нашому місту виділили близько 13 мільярдів гривень. На 2 мільярди менше, ніж цьогоріч. Зокрема, скоротилося фінансування вторинної ланки медико-санітарної допомоги. Государственная субвенция дана в сумі 200 мільйонів на перший квартал. Для того, чтобы заплатить зарплату всем медикам, нужно 245 миллионов. На второй квартал ни одной копейки государственной субвенции на медицину не дали. Центральна влада вважає, що з 1 квітня наша вторинна медична ланка перейде на фінансування до НСЗУ, Національна служба здоров'я України. Але про те вже не раз казали, для того, щоб перейти, потрібна постанова, яка регламентує реформу. Постанова Кабінету міністрів. Цієї постанови поки немає. Була така практика в 2018 році щодо первинної ланки, але десь 9 місяців ми переходили первинною ланкою до НСЗУ. Якщо втілити задумане до квітня не вийде, брак коштів компенсують так. Будемо грабувати житлово-комунальне господарство і транспорт. Що стосується бюджету, сценарій здержано пессимистически. На ЖКХ мы в следующем году выделяем 3,3 миллиарда, при этом, чтобы было понятно, бюджетных запитов было написано на 5,2 миллиарда больше. На благоустройство закладывается в следующем году 2,5 миллиарда, на транспорт 1,1 миллиарда. 140 мільйонів піде на благоустрій парків, 31 мільйон віддають бюджету участі. Тим часом бюджет розвитку міста також скоротився і майже у півтора рази. Тепер замість мостів і набережної ремонтуватимуть щось менше за розміром, наприклад, школи. Мости, там, набережні, все таке інше. Багато було в транспорті проєктів, пов'язаних із придбанням рухомого складу. У наступного року ми цього всього не плануємо. Словесних баталій в сесійній залі депутати все ж не уникнули. Суперечка виникла між міським головою і депутатським об'єднанням «Прозоре Дніпро». Дайте 3 хвилини сказати. 3 не дадим, 2. 4. У вас там от уголок 3 попугайчиків. Вам хочеться так от сказати? Чого ви вирішили, що вас назвали попугайчиками? Ми ж то нас санжари назвали, ми сидимо наверху на жордочці. Ви що не хочете бути попугайчиками? Це прикольно. Я ще раз, я извиняюсь за Лисенка, за попугайчиків. Своє пропозиція хочу почати з цитати мера Бориса Філатова по поводу двосерійного розслідування Бігус.Інфо. Під цим постом Геннадій Гендін, советник мера по культурі, пише свій коментар. Скучно ж без них. Поэтому сидите, слушайте то, что пишет Гендин в комментариях. Он написал в Facebook: скажите Валерию Лыгину, что Гендина зовут не Геннадий, а Евгений. Я в суд подам, Корбан ему Геннадий. «Прозоре Дніпро» запропонувало перерозподілити кошти, але жодна пропозиція не дістала підтримки інших депутатів. Из статутных взносов в жилсервис 2 перенести 18 миллионов на программу по ОСМД для того, чтобы она была в полной мере профинансирована. Так как финансирование сейчас на ЖКХ-шные дома порядка 600 миллионов, если брать все вместе, а на дома ОСМД всего лишь 70. Скажите, сколько в этом году было выделено на софинансирование ОСМД, Б, сколько запрашивалось, В, сколько было освоено. На 2019 год у нас было заложено 38 миллионов. Заявок было подано в прошлом году на 51 миллион. И на этот момент зашли абсолютно все, кто правильно подал документы. Если мы по итогам квартала увидим, что действительно нам какого-то количества денег не хватает, тогда мы будем просить добавить финансирование. Відтак, проєкт рішення лишили без змін. У підсумку бюджет 2020 таки ухвалили. Не одноголосно, але повним блоком. Прошу підтримати, колеги. Рішення прийнято. Поздравляю город з бюджетом. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.